Росії по звірячому вбили активістку, яка виступала за свободу українців в'язнів Кремля. Тіло 41-річної Олени Григорієвої з численними ножовими пораненнями знайшли в Санкт-Петербурзі неподалік її будинку. Григорієва була постійною учасницею протестів. Її затримували під час акцій проти тортур і репресій, пікетів на підтримку Олега Сенцова та Романа Сущенка, на захист прав кримських татар, а також ЛГБТ-меншин. За словами адвоката загиблої, останнім часом їй неодноразово погрожували, і через це жінка зверталася до правоохоронців. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві, ним виявився 40-річний житель Башкортостану.